11-річна Аліна мріє знову сісти за парту. Дівчинка й не думала, що доведеться засумувати за школою. Ну, я бачила своїх сверстників тільки по камері ці 3 роки та хочу повернутися, щоб з ними поспілкуватися вживу. Ось. Мені цього не вистачає. Онлайн-навчання стало випробуванням, а надто, коли ковідні часи змінилися війною. Інтернет пропадав, світло вимикали, ось це, на години 2-3, і не могли навчатися добре. Уроки пропускали. А молодша сестра Аліни, Аня, навіть не знає шкільної атмосфери, бо жодного разу не була у гімназії. Я ще не була. А ти до якого класу перейшла зараз? До 2-го. Ти за партами ще не разу не сиділа, не спілкувалася з друзями, з вчителями, да? Ні. А як ти навчалася? По Zoom. Враховуючи те, як зайнято рашисти гатили по Миколаєву про те, щоб ходити до школи, і мови не було, каже мама дівчаток Ольга. Проте якість онлайн-навчання не та, вважає жінка. Це, звісно, не навчання, тому що отак, перший клас пішла дистанційно, старша закінчила школу в цьому році, 9 клас, теж дистанційно. Середня, 5 клас, пішла дистанційно, ну, отак. Ну, і вони навчатися не дуже хочуть. Цього вересня планують відчинити двері від 10 до 13 шкіл Миколаєва. Реально, а не віртуально. І ще 15 освітніх закладів до кінця навчального року. У всіх інших навчальних закладах перехід з дистанційної форми навчання на очне здійснюватиметься поступово, залежно від стану здавання найпростіших укриттів. Пані Зінаїда керує однією з миколаївських гімназій, запевняє, навчальний заклад готовий зустріти учнів. Вчителі ще до перед початком своєї відпустки підготували усе. Але, на жаль, чим ми зараз переймаємося, безпековою ситуацією, для того, щоб вона дозволила нам розпочати те, що ми з нетерпінням чекаємо. Директорка веде нас до підвалу. Тут облаштовують укриття. Це одна з умов, щоб школі дозволили працювати очно. Зараз ми з вами спостерігаємо, що ці роботи тривають. І освітлення повинно бути зроблено, облаштування стін, санітарних вузлів і відповідна вентиляція. Ми віримо в те, що підрядна організація до 1 вересня зможе виконати ці роботи, для того, щоб з 1 вересня все ж відбулося офлайн-навчання. У бомбосховищі буде 2 виходи, а також кімната для психологічної підтримки дітей. Загалом в укритті можна буде розмістити до 500 учнів. Готуємо цікавинки для того, щоб дітей захопити і не думати про те, що відбувається зараз за межами закладу. Все залежить від того, скільки буде тривати тривога. Проте чимало шкіл у Миколаєві не зможуть працювати очно. І не тільки через відсутність сховищ. 1 вересня ця школа не зможе відкрити двері для своїх учнів. Адже під час активних обстрілів Миколаєва майже 500 шкіл було пошкоджено. Утім, в управлінні освіти для навчання таких дітей знайшли вже рішення. Діти будуть навчатися в інших школах за змішаною формою. Як я бачу цю модель, ми навчаємося до обіду. Можливо, когось запрошуємо в другу зміну, можливо, будемо і варіанти змішаного навчання, коли певну кількість тижнів ми навчаємось, надаємо можливість іншій школі навчатись на нашому місці, а ми в цей час дистанційно. А учні, які знаходяться за кордоном, і далі навчатимуть дистанційно. Наталя Сінченко, Владислав Натенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».